За мить у фактах, терористи обстрілюють Луганськ, облаштовують вогневі позиції, захопили перинатальний центр, пряме включення зі штабу АТО. Василь Грицак – новий керівник антитерористичного центру при СБУ. Президент звільнив з посади Василя Крутова. 2 тижні у тилу сепаратистів. У фактах історія українського розвідника. А 45 в ефірі «Перші факти» вівторка. Вітаю. Терористи укріплюються у Луганську. До міста звозять військову техніку, зброю. Напередодні бойовики захопили Луганський перинатальний центр. Вагітних жінок перемістили у підвал клініки. Також продовжують обстрілювати Луганський аеропорт, облаштовують у місті вогневі точки. Детальніше зараз розповість про це наш кореспондент Володимир Михайлов. Він в епіцентрі подій. Володимир, я вас вітаю. Отже, від вас чекаємо подробиць про події в Донецьку та Луганську. Так, Настю, доброго ранку. Незважаючи на те, що багато українських міст на Донбасі звільнено від терористів, досить тривожні новини надходять з обласних центрів Донбасу. У Луганську бойовики захопили перинатальний центр та вигнали вагітних жінок, майбутніх мам у підвали. Крім того, на дахах цього перинатального центру, а також на дахах обласної клінічної лікарні Луганська, бойовики розмістили вогневі точки для обстрілу міського аеропорту Луганського. Окрім того, в цих будівлях на горищах були розміщені склади з боєприпасами та зброєю. Також варто додати, що протягом вчорашнього дня терористи одразу з 6 танків обстріляли міський аеропорт Луганська. 2 з тих танків зараз перебувають в окопах терористів. Наразі інформації про поранених чи загиблих армійців поки що немає. Також варто додати, що на Луганщині, в населеному пункті Георгівка, терористи розвернули реактивну систему залпового вогню «Град» та здійснили 2 пуски ракети в сторону житлових кварталів «Металіста», це околиці Луганська. Про поранених та загиблих тут поки що інформації також немає. Російські ЗМІ миттєво підхоплюють такі кадри і видають під заголовками, нібито українська армія обстрілює мирних мешканців. Я був в общежитті, короче, у нас это по времени случилось, не знаю, наверное, часа пол назад. Это было жестко, я не знаю, мы все там тоже сразу в подвал, короче, все начали бежать сразу. У Донецьку ж бойовики, які втекли зі Слов'янська та Краматорська, прямо на вулицях створюють цілі фортеці. Проте очевидці кажуть, що насправді це така собі видимість, показуха створення могутності армії терориста Гіркіна-Стрілкова. Справа в тому, що на багато блокпостів бойовики просто завезли манекени, які вдягнули в військову форму. Можливо, це створюється для того, щоб відвернути увагу від справжніх опорних пунктів бойовиків, від їхніх секретів. Також бойовики вивезли з музею Великої Вітчизняної війни у Донецьку танк Т-54. Терористи змогли привезти машину у робочий стан та планують використати проти української армії. Аби вивезти танк, терористи підтягнули до музею кран, бойову машину зняли з постаменту, завантажили на фору і вивезли в невідомому напрямку. Ну, а більше новин із зони антитерористичної операції нам зараз повідомить прес-офіцер АТО Олексій Дмитришківський. Скажіть, будь ласка, як минула ніч? Доброго дня. Значить, щодо Луганська, то бій продовжився протягом 3,5 годин. Наразі відомостей про втрати серед особового складу немає. За ніч бандформування намагалися атакувати за допомогою мінометного вогню 4 населених пункти, де знаходяться блокпости, і 1 пропускний пункт. Це Довжанське, Дьяково, Іліїнка і Маринівка. Ось такі. Це був Олексій Дмитришківський, прес-офіцер АТО. Це були останні новини із зони антитерористичної операції. Настю. Дякую вам, Володимире. Володимир Михайлов, наш кореспондент зі штабу антитерористичної операції. Кадрові зміни в СБУ за рішенням президента. Василь Грицак став новим керівником антитерористичного центру та першим заступником глави відомства. Не плутати з іншим Василем Грицаком, регіоналом, якого пов'язують з концерном ЄДАПС. Новий керівник КТЦ до цього очолював СБУ у Києві та Київській області, був першим заступником голови Служби безпеки України. За інформацією ЗМІ, Василь Грицак керував операцією із затримання Олексія Пукача, якого засудили за вбивство Георгія Гонгадзе. Більше того, навіть брав у ній участь особисто. Грицак з Рівненщини, військовий, генерал-полковник. Нагадаю, до цього антитерористичний центр очолював Василь Крутов.
Путін має вплинути на терористів на Донбасі, щоб вони пішли на переговори з Києвом. Про це говорили напередодні телефоном президент Сполучених Штатів Барак Обама і його французький колега Франсуа Оланд. В американському Держдепартаменті впевнені, Україна має захищатися. За вихідні український уряд зміг вигнати сепаратистів зі Слов'янська та Краматорська. Негайно розпочато відновлення громадських послуг. Надається допомога постраждалому населенню, зазначила напередодні речниця Держдепартаменту США Джен Псакі. Під час брифінгу російська журналістка намагалася спровокувати Псакі. Вона показала їй фотографії загиблих 3 липня у селі Кондрашівка, заявивши, наказ про вбивства віддав Києву ніхто інший. Джен Псакі відповіла, свідки того, що відбувається в Україні, говорять зворотні. Саме підтримувані Росією сепаратисти чинять насильство, нападають на мирних громадян та захоплюють будівлі. Для них, підкреслила Псакі, немає місця у суверенній Україні. Українська влада захищає свою країну, і я, як і міжнародна спільнота, вважаю, що вони мають на це повне право. Громадяни України мають право жити в мирі та безпеці, так щоб підтримувані Росією сепаратисти не нападали на їхні домівки і не захоплювали будівель. У фактах ексклюзивна історія українського розвідника. Він 2 тижні провів у лавах сепаратистів самопроголошеної Донецької Народної Республіки. За цей час встиг передати силам АТО чимало корисної інформації. На чиї гроші живуть бойовики? Хто вони? Професійні найманці чи прості жителі регіону? Які настрої і порядки панують у терористичних загонах на Сході? Подробиці в матеріалі Ірини Шлепніної. Молодший сержант запасу Єгор пішов у розвідку, коли патріотизм в його рідному Краматорську був небезпечним. Тоді в квітні сепаратисти вивісили прапор ДНР і Росії на облраді. Єгор ішов захищати рідне місто. Ну, думав, що Краматорська міліція не здасться. Вот. Ну, коли прийшов туди, то зрозумів, що захищати там нікого і ні кого. Тобто його просто здали, да і все. Він забрав з собою прапор, думаючи повернутись. Згодом чоловік вивісить на 40-метровій вишці під Слов'янськом український стяг. Потрапити в ряди Нацгвардії, аби боротися за єдність України, допоміг випадок, коли півсотні терористів йшли штурмом на 3-й блокпост Нацгвардії. Єгор їх вчасно замітив, практично з-під ніг випустив сигнальну ракету, на що ми моментом відреагували, був бій, хвилин 10-15. Із-за чого сепаратисти не зрозуміли, яким чином ми їх вичислили і що за ракета. В паніці вони просто розтворилися і щезли. Посилювати позиції на Краматорський аеродром його покликало командування української армії. Ходили різні слухи про те, що бандерівці їдуть в город на БТРах. На першій броні в Краматорськ пішов я, краматорчанин. За 2 тижні, які Єгор провів у терористів Слов'янському СБУ, він передавав українським спецслужбам мобільним телефоном подробиці. Каже, терористам для підняття бойового духу розповідають, що ДНРівські бойовики вже під Києвом. Щовечора вигадана статистика про збиті вертольоти і вбитих солдатів української армії. Сепаратисти діляться на 3 категорії, каже Єгор. Алкоголіки, наркомани, тунеядці. От, хто його перший раз вів в руках і їдять цей автомат, не знають, що з ним робити. Друга категорія – це найомники. І 3-я категорія – це бувші наші силові підрозділення, тобто міліція, СБУ і так далі. От. Чому розділяю на 3 категорії? Тому що, ну, перші заблуждаються, другі заробляють гроші, а третім просто нікуди діватися, якщо, ну, тобто, тероризм – це 15 років тюрми. Живуть вони на російські гроші. За валютою Сбербанк Росії щовечора приходить один і той самий чоловік. Єдиний банк, який працював – Сбербанк Росії. Забирає всі ці долари, міняє на гривні, забирає всі здані долари. Ну, чоловік за получення. На питання щодо вбивства людей Єгор відповідає, розстрілюють сепаратисти переважно своїх. Цим займається каральна команда, яку ще називають дровосеками. На очах Єгора вбили 4 бойовиків самих ДНРівців. Це може бути за зраду ДНРівської влади або мародерство, якщо команду грабувати дає не сам Стрілков. Там за мародерство, якщо ти ополченець, то це смертна казнь. Вони чому-то розділяють поняття мародерства, як зі сторони низшего командира подразделения, то есть там кто-то вышел, там забрал машину, да, это мародерство. А если это санкционировано свыше, забрать там, 10 автобусов, забрать инструмент из магазина там, или технику какую-то у предприятия, то это почему-то считается в помощь Донецкой Народной Республике. Після того, як Єгор покинув сепаратистський штрафбат, ті подали його в розшук. Нині він хоче працювати в силових структурах рідного Краматорська, аби наводити лад в Україні в правовому полі відкрито, не ховаючись. Ірина Шлепніна, Дмитро Матвієнко, «Факти», ICTV.
Дії Путіна в Україні змушують його заплатити вищу ціну, ніж він планував, пише видання American Interest. Якщо українська армія продовжить відвоювати території, а ополченці відступати, Путін змушений буде вибирати. Або дозволити силам АТО остаточно знищити сепаратистів, і це підвищить авторитет української влади, а Кремль програє, або втрутитися і відкрито надати допомогу ополченцям, а це може змусити європейців піти на третій етап санкцій щодо Росії. Кожен з варіантів для Путіна програш, стверджують журналісти видання, тож ймовірно, він спробує і зміцнити позиції ополченців, і не спровокувати санкції. Висновок American Interest: навіть у 21 столітті перемога на полі бою має велике значення. Бандити із Придністров'я продають зброю проросійським сепаратистам на сході України. Розслідування провела британська газета «Таймс». Журналісти під прикриттям придбали у Молдові гранатомет за 1000 євро. Злочинці отримали його зі складів 14-ї гвардійської армії СРСР, підрозділу, який був дислокований у Придністров'я. Територіальна агресія Путіна призвела до міжнародних санкцій і, як наслідок, зменшення обігу рубля у світі, стверджує Bloomberg. За останній рік частка рубля в міжнародній системі платежів знизилася найбільше серед валют розвинутих країн. Санкції роблять використання рубля проблематичнішим. Ця валюта асоціюється із додатковими ризиками. Падінням російської валюти скористався китайський юань. Ним торгують дедалі більше. Bloomberg нагадує, свого часу Путін мріяв зробити російський рубль світовою резервною валютою, але тепер це вже неможливо. Чемпіонат Європи з баскетболу відбуватиметься в Україні 2017 року. Угоду з ФІБА ми маємо підписати до кінця липня. Тоді почнеться підготовка до першості. Про це заявив президент Федерації баскетболу Європи Тургай Демірель на зустрічі з главою держави Петром Порошенком. До Чемпіонату Європи з баскетболу Україна готувалася на 2015 рік, але з огляду на нинішню ситуацію та з метою безпеки спортивну подію вирішили перенести. Порошенко висловив сподівання, що Україна забезпечить проведення чемпіонату на найвищому рівні. Тим паче досвід у нас є. Це успішне Євро-2012. Я з оптимізмом дивлюся в майбутнє. Гадаю, до кінця липня ми підпишемо угоду. Ми всі розуміємо, що протягом наступних 3 років має бути побудована вся необхідна інфраструктура. Ми сподіваємося, що політична ситуація в Україні стабілізується. Останнім часом ми бачимо серйозні покращення. І поки це усі факти на цю годину, наступний випуск о 8:45. Серед головних тем дня маємо такі. За 2 години біля адміністрації президента почнеться мітинг родин героїв Небесної Сотні. Вимагають присвоїти загиблим звання Героїв України та увіковічнити пам'ять меморіальним комплексом. Мер Києва Віталій Кличко перевірить легальність мафів на лісовому масиві. Громадська мережа «Опора» підіб'є свої підсумки першої сесії ЗНО. Про все це і не тільки в наших наступних випусках. Усі новини на сайті. За кілька секунд спорт. До зустрічі о 8:45. Доброго ранку. Останні спортивні події до вашої уваги. Донецький «Шахтар» сьогодні зіграє свій другий поєдинок на товариському турнірі Швейцарії. Ввечері гірники зійдуться з місцевим клубом «Лемонт» з Лозани. А напередодні чемпіон України офіційно оголосив, що хорватський нападник бразильського походження Едуардо продовжувати свій контракт з «Шахтарем» не буде. І після 4 років в Донецьку залишає гірників. Нагадаю, 2 тижні тому про завершення своїх виступів за «Шахтар» оголосив і Томаш Хюпшман. А весь футбольний світ прощається з легендарним нападником мадридського «Реала» Альфредо Ді Стефано. Серце футбольного патріарха зупинилося на 88-му році життя. Дворазовий володар золотого м'яча – один з небагатьох у футбольній історії, хто вигравав 5 кубків європейських чемпіонів. Саме завдяки Дону Альфредо «Реал Мадрид» був найславетнішим клубом Європи та світу всередині минулого століття. Розпочавши кар'єру в Аргентині, Ді Стефано у розквіті сил приїхав до Мадрида і навіть згодом виступав за збірну Іспанії. Тренерська кар'єра «Білої стріли» була не такою успішною, як на футбольному полі, але більш насиченою. Він ставав чемпіоном та володарем Кубку Кубків з Валенсією в Іспанії, а в Аргентині вигравав золото національної першості з «Ріверплейтом» та «Бока Хуніорс». До останніх днів свого життя Ді Стефано був почесним президентом «Реала», а пам'ятник у Мадриді біля стадіону «Сантьяго Бернабеу» йому встановили ще за життя.
Неймар допоміг збірній Бразилії дійти до півфіналу чемпіонату світу з футболу, але тепер команда має виграти домашній мундіаль без нього. Такий лейтмотив підготовки господарів до сьогоднішнього матчу 1/2 фіналу проти Німеччини. На лікарів нині молиться вся Бразилія. Матч проти німців Неймар через травму спини все ж пропустить. Але жевріє мізерна надія, що медики створять диво і таки відновлять футболіста до фіналу. Також не зіграє сьогодні капітан команди Тіаго Сілва через дискваліфікацію. Жорсткою грою на цьому мундіалі нині приймається Йоахім Льов. Тренер збірної Німеччини заздалегідь звернувся до рефері першого півфінального матчу і попросив бути пильним. Адже такі порушення, які, зокрема, призвели до важкої травми Неймара, не повинні повторитися. Попри те, що німці вважають одним з головних фаворитів турніру, самі гравці Бундесманшафт так не думають. Або, принаймні, майстерно приховують це. У цьому матчі перевага на боці бразильців. Вони грають вдома, і їхні фанати будуть гнати їх вперед. Перед нами важке випробування, і ми маємо його пройти. Я переконаний, в нашій перемозі, бо команда дуже вмотивована. Тим часом збірну Бельгії на батьківщині приймали немов переможці мундіалю. Футболістів особисто привітав король Бельгії Філіп і сфотографувався на згадку. А після монаршої аудієнції на гравців збірної чекали щасливі вболівальники, котрі нагородили оплесками Азара, Фелані, Компані та решту гравців команди. У чвертьфіналі чемпіонату світу бельгійці мінімально поступилися Аргентині, однак продемонстрували не гірший футбол, ніж Мессі і компанія. Разом зі збірною Коста-Ріки Бельгія стала головним відкриттям мундіалю, вигравши всі матчі своїй групі, а в 1/8 бельгійці здували непоступливу збірну США. Куди масовішу зустріч на батьківщині влаштували Колумбії, тамтешня збірна також може пишатися своїм виступом на мундіалі, поступившись у чвертьфіналі господарям турніру Бразилії 1-2. А нападник колумбійців Джеймс Родрігес із 6 голами лідирує в списку кращих бомбардирів чемпіонату. Звикайте до великих можливостей, станьте власником одного з 5 преміальних телевізорів до фіналу чемпіонату. Фокстрот, магазин електроніки номер 1. Наразі це все. Зустрінемося з вами за годину. Буде ще цікавіше. На все добре.